Ситуація з отруєнням грибами у нашій області цьогоріч, зазначають фахівці, є напруженою. Лише за минулий тиждень до медичних закладів звернулися 16 осіб, з них троє дітей. Дівчинка з села Струсів Теребовлянського району померла. 11 років дитині. Пізне звернення було два дні після захворювання, після появи перших ознак захворювання, звернулися в лікувальну установу. Там була суміш грибів, голубинки, маслюки, козарі. Сьогодні з підозрою на отруєння грибами у лікарню знову потрапила дитина – 9-річний хлопчик з Теребовлянщини. Сьогоднішній випадок – дитина отравилася при вживанні грибів-маремухи, і мама пожарила шляпки грибів, не відварюючи, тільки обжарила. Дитина отравилася. Це умовно їстивні гриби, маремухи, так що люди вживають їх, але це умовно їстивні гриби. Загалом за 2017 рік медики зареєстрували 23 випадки отруєнь грибами. Якщо порівняти, що в минулому році був зареєстрований один тільки випадок, в 2015-му три випадки, в 2014-му теж один, то в цьому році ми вже маємо 23 особи звернулися за медичною допомогою з приводу отруєння. Зараз ще 11 людей знаходиться на стаціонарному лікуванні. Діти помирали в нас в 2005 році, в 2012 також дитина померла. Рекордним був 2006. Тоді зареєстрували 47 випадків отруєння, з них 19 дітей. Троє дорослих померли. Тому, попри всю користь грибів, із цим продуктом потрібно бути вкрай обережними. Адже поширеними причинами отруєння є неуважність при збиранні та незнання їстівних та неїстівних грибів. Не варто купувати дикорослі гриби на стихійних ринках, тим паче попри дорогу. Також Володимира Сверстюк застерігає не збирати їх вздовж траси, адже гриби, пояснює, наче губка, втягують радіацію, токсини, пестициди, автомобільні вихлопи. Зашкодити здоров'ю можуть при неправильній кулінарній обробці і їстівні. До приготування зберігати гриби рекомендують лише протягом доби. Перед приготуванням страв із грибів їх потрібно ретельно ще раз оглянути, почистити, промити добре і проварити не менше 3 разів по 30 хвилин в підсоленій воді. Страви із грибів потрібно також вживати впродовж доби, на холоді тримати в емальованій посудині. Не можна давати гриби малолітнім дітям, також вагітним і жінкам, що годують груддю. Не можна їсти гриби людям із хворим шлунково-кишковим трактом. У разі, якщо після вживання грибів почуваєтеся погано, з'явилася нудота, блювота чи навіть галюцинації, не зволікайте і не займайтеся самолікуванням. Звертайтеся до лікувальних закладів.